Вітаю вас! В ефірі програма «Актуально про освіту». У студії Олена Павловець. Сьогодні ми говоримо про підручники в навчальному процесі та чи можна використовувати додаткову літературу на уроках. На ці та інші питання відповість наш сьогоднішній гість – директор міського департаменту освіти і науки Тетяна Кріпак. Вітаю вас! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, який відсоток на сьогодні забезпеченості підручниками у школах? Ось в цьому році у нас перші класи зайшли в нову українську школу. Безумовно, програма змінилась для першачків, і тому ми нові підручники очікували і отримуємо. Також змінилася програма частково для 5 класів і 10 класи. Тому ці три паралелі у нас в цьому році заново забезпечуються підручниками. По цих паралелях найкраща ситуація на сьогодні – це для перших класів, 95%. Посередині десь знаходяться п'ятикласники, 75%. І найгірша ситуація в 10 класах – це порядка 50% від тієї кількості, яку ми замовили. Якщо ми говоримо про таку нехватку, скажімо, підручників, що робити в такому випадку батькам? Чи закуповувати підручники, чи, можливо, використовувати електронний варіант підручників? Функція видавництва підручників належить, безумовно, виключно Міністерству освіти і науки. Тобто по Міністерству освіти і науки закладаються щорічно кошти на видавництво нових підручників. Управління освіти і науки, департамент освіти і науки сьогодні, виконком міської ради, не має повноважень по друку підручників. Наша функція – лише ці підручники вчасно замовити і довести від міста Дніпра, від облкниги, довести до міста і розвести на райони. Тому закуповувати підручники батькам не рекомендуємо. Але ми розуміємо, що сьогодні є нехватка в підручниках. І, якщо говорити так, середня ланка, 5, 6, 7 класи, там, де у нас дійсно є недостатня кількість підручників, завезена з міністерства, тому підручниками можна користуватися, підручниками попередніх років видавництва. Якщо ж говорити про 10 клас, то позиція Міністерства освіти була висловлена особисто міністром пані Гриневич. Вона сказала, що це досить дорослі діти, досить дорослі учні, які вже можуть користуватися електронними версіями підручників. Хочу додати, що є на міністерському сайті є посилання на репозитарій підручників, де завантажені абсолютно всі підручники, рекомендовані Міністерством освіти для використання в школах. Скажіть, будь ласка, а чи може вчитель самостійно обирати підручник, за яким він буде працювати під час навчального процесу? Останні 2 роки замовлення підручників відбувається саме вчителями. Якщо раніше замовлялися підручники управлінням освіти, то сьогодні кожен вчитель в особистому кабінеті школи здійснює замовлення підручників. Другий рік поспіль ми маємо ситуацію, коли з одного і того самого предмету в різні школи нам доставляють абсолютно різні підручники. Це певні складнощі, тому що авторів і підручників видається досить багато. І тому, який вчитель вибрав, який підручник, такий підручник саме надсилається з Міністерства освіти. Але хочу зауважити, що всі ті підручники, які видаються Міністерством освіти і які можливо використовувати в освітньому процесі, ці всі підручники мають пройти схвалення Міністерства освіти. Тобто, якщо в підручнику написано «схвалено Міністерством освіти», «рекомендовано для використання в освітньому процесі», то саме тільки ці підручники мають право бути використаними. Скажіть, а що стосується додаткових матеріалів? Чи доцільно використовувати або необхідно прям 100% використовувати друковані зошити? Будь-яка література, будь-які зошити на друкованій основі, вони мають отримати гриф Міністерства освіти і науки України. Тому, якщо батьки бажають, я вже не раз на цьому наголошувала, що зошити на друкованій основі, вони не є обов'язковими, вони є, якщо бажають батьки, щоб цей зошит або якась додаткова література використовувалася їх дітьми в освітньому процесі, то це може бути закуплено, але це не є обов'язковим. Є зошит в клітинку, є зошит в лінійку, будь ласка, і контрольну, і лабораторну, і будь-який вид
освітньої діяльності можна виконувати в звичайних зошитах. Підручники, які надійшли до міста, як вони розподіляються вже по закладах освіти? Ми всі сьогодні працюємо на освітньому порталі, який називається «Інформаційна система управління освітою». І кожен заклад має там і свій сайт, і певну свою звітність, і, власне, кабінет, де відбувається замовлення підручників. Все це акумулюється в обласному департаменті, оце замовлення. Далі департамент все це узагальнює по області і направляє на Міністерство освіти. Назад все це відбувається в обереному порядку, тобто отримує департамент те, що замовили від області, потім департамент те, що замовлялося від міста, на це ми забираємо в облкнизі і привозимо до міста. Далі наша спеціаліст, бачачи це все, знаючи, яка школа, якого автора замовила, якій кількості, ми все це розвозимо по наших районах. Ну, а вже далі в районах школи отримують саме того автора в тій кількості, якого вони замовляли. Дякую вам за вичерпні відповіді. Це була програма «Актуально про освіту». До нових зустрічей!